Юлечка, перш ніж ми тебе відпустимо, хочемо пограти з тобою в гру. Дві команди, і будемо ми зараз розшифровувати певні назви. І в нас буде невеличке покарання. Але про все це трішечки пізніше і детальніше. Гра вам шифровка в ля-бемоль. Хто придумав таку назву? Отож, пояснюю правила гри. У нас є дві команди. Юля з Наташею, Сергійко і Вадічик. Зараз вам будуть показувати ребуси. Це зашифровані рядки з пісень. Ви маєте якомога швидше відгадати, що це за пісня. Відповідно, той, хто робить це швидше, той отримує один бал. До речі, дуже не рекомендую програвати, тому що тоді ви сповна відчуєте холод поразки. Ні. Побойся Бога, батя. Це лише початок, льоду буде більше. Ми виграємо, Вадік, ми повинні. Давай спитаємо у глядачів, що ви більше хочете побачити? Конкурс мокрих майок чи... Конкурс мокрих матрасів. Матрасів, так. Це прямо. Якщо правила зрозумілі, можемо починати. Ми з Юлічкою не нервуємо, тому що наш інтелект, я впевнена, допоможе нам перемогти. Коротше, я все поняв, задання не поняв. А ще в нас тут купа друзів, так? Окей. Якщо знаєте правильну відповідь, натискаєте на цей дзвіночок. Хто перший, той відповідає, добре? Отож, перший ребус. Ми з тобою не пара, не пара, ви така, от у нас за пара. І це абсолютно правильна відповідь. Один бал зліч нашої команди. І плюс половинка за те, що ми заспівали. Я думав, що це фарш невозможно прокрутити. Рухаємося далі. Мені здається, я вже розумію, хто сьогодні буде купатися. Я не собираюсь менять, мене все устраивает. Уже влюбился? Що це? Уже влюбился? Полюби мене такою, яка я є. Да? Це абсолютно правильно відповідь. Да ну так! Я королева ночі. Хлопці, хлопці. Слухайте, мене збило те, що це фотографія моєї сестри. Ні, ну ми спеціально її взяли її для цього. Давайте далі. Третій ребус. Олені, олені, не бриті і не голені. Дивні створіння в них з мозгів. Та ні, ах, Одеса, жемчуг. Це туристи, які приїхали в Одесу і у них забрали гроші. Хлопці, цікава фантазія. 3-0 на користь дівчат. Я скажу чесно, я мріяв, щоб Наталія з Юлею якби залізли в басейн. Але, хлопці, ви змушуєте нас плакати і розчаровуєте. Саш, все, ми як айс на балконі, цей велосипед, собираємо раму і давай. Зберіться. Наступний ребус. О, господі. Що це? Що тут відбувається? Юля, то твоя фото? Ні. Стоп. Нажимай. Ні! Хто перший? Чекай, стоп. Сергій був перший. Дівчата, спокійно. Сережка. Вадик, ласка. Відповідає Вадим, музична копілка. Вадик, жги. Плачу, бо бачу. Знак 100. Герань цвіте у полі. Валентин Філармоненко, народний артист. Це значить, я в гостях у Колі. Браво! У Колі друзів. А Колі – це собака з длинним носом. Є таке відчуття, що це невірна відповідь, але я не впевнений. Плач, дівчата. Танцюй. Давай, Наталі відповість. Фіалка розцвіла, там була. Поплакала і знову фіалка розцвіла. І це абсолютно правильний відповідь. 4-0. Так, рухаємося далі. 4-0 на користь дівчат. Так, зараз відіграємо. Наступний ребус. Ой, так хто вже відіграється? О, господі. Хлопці, ну давайте, я вас прошу. Ну давай нажмемо, а потім подумаємо. Хороша стратегія. Це буде про жіночу логіку. Давай, розказуй, що ти бачиш. Так, хочу. Дівчата. Дівчата, не дівчата. Я люблю барабан, хочу в затоку. Дивися. Хтось тяне мене на дно, мені здається. Дівчата високі. Високі дівчата. Далі ударна установка, ударні. Високі дівчата, ударні. І? Я хочу високих, я хочу щось там ударних. Монатик. Діма, Монатик, коротше, ну я знаю ту пісню. Я хочу високих, я хочу ударних. Пісня називається «Вітамін Д». «Вітамін Д», дійсно. «Вітамін Д». Юль.
Наташ, ну так, щоб вони просто не засмучувалися, щоб в нас хоча б була якась інтрига в цій грі. 4-1. Добре. 4-1. Час, забрали. Ще два вопроса і відіграють. Давайте далі. Ой. А, все, нажимай. Купила мама коника, а коник без ноги. І забрали відповідь. 4-2. 4-2. Не підходь. Юля, там реально холодно. В нас з'явився шанс побачити мокрий дискобол. Ніякого шансу. Купила холоденко коника. Все, я тримаю під контролем ситуацію. Це пісня про мене. Купила холоденко коника. А коник без ноги. Друзі, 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 наступний ребус. О, Господі. Так. Щас. Бойок, бойок. 4-2. Ні-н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 і. Ти тут натискала? Я раптом. Ні. Показала. Бойок і апостроф? Я знаю. А ну, давай. Дивіться. Бой-бой-бой-бой-бой-бой-бой-бой. Бой-бой-бой-бой-бой-бой-бой-бой-бой. І це абсолютно правильний відповідь. Я не знаю, яким чином. Рахунок 4-3. Хорошо, Ваді. Хорошо. Увага, останній. Ага. Найскладніша картинка. Ану, ану. Ну це ти з мужем. Три бали даємо за цю пісню. Отож, хто зараз дасть правильну відповідь, той перемагає. Ну це наша пісня. Які рядки з пісні? Які рядки з пісні зашифровані у цьому ребусі? Там корона, там корона. Там десь є журавлі, я не бачу. Він равно то дорівнює посередині. Однакові ми? Ну, звісно, це ж ваша любима пісня. Українська православна церква. Ми такі, як є, я не знаю, нам його не зуцово, почому? Однак одинокі ми, да? Так. А ми такі, як є, однакові, такі, як є, одинокі ми. Ми такі, як є, однакові, такі, як є. Одинокі ми, такі, як є. Я зрозуміла, затавровані такі, як є. Кохані. І це означає, що з величезним відривом нас перемагає команда дівчат! Ну що, хлопці, зараз вам доведеться відчути на собі прохолоду поразки. Запрошую Вадичі. Вас до льодяного басейну. Серджо, це дуже корисно для нервової системи. Давайте. Ми з вами. Якщо можна, додайте льоду, будь ласка, хлопцям так, щоб їм не було спекотно. Вадичі. Все ж таки літо. Вадичі. Давай! Ныряй! Вадик, давай снимай кеды! Сережа, дальше от бортика, отойди! Давай! Да давай, мне холодно! Юлечка, дякуємо тобі, що ти була з нами! Дякую. Друзі, дякуємо вам. Проведіть цей тиждень без паніки. До зустрічі! Боже, який морський котик!